Чергова невдала спроба зібратися та конструктивно попрацювати. Депутати трьох комісій нарешті призначили час та дату проведення спільного засідання, аби розглянути питання подальшої експлуатації полігону твердих побутових відходів. Та прийшли далеко не всі. Нагадаємо, причиною того, що розмови навколо міського сміттєзвалища не вщухають вже три тижні, стала трагедія, що мала місце на території полігону 1 травня. Там, начебто під час сортування вторинної сировини, під завалами загинула дитина ромської національності. Тоді ж депутати вибухнули обуренням щодо недбалості чиновників та необхідності якнайскоріше вжити заходів задля недопущення таких трагедій у майбутньому. Самі ж при цьому за три тижні так і не змогли провести спільне засідання трьох комісій, на якому наголошували від початку. Ось і цього разу для кворуму вистачило лише депутатів з комісії з етики. Відтак депутати прийняли рекомендації, як діяти працівникам полігону, зокрема, забезпечивши охорону об'єкту. Отдайте все, як говориться, чим серце успокоїться. Тому що ми услышали про людей, ми услышали про поліцію. У вас проблема сьогодні обеспечити охрану. Проволоку, десятку натяніть, заберіть собрак потенціально Голобородського, яких не знають, куди пристроїти, і у вас будуть серйозні допомогники, а там далі улыбайтесь або не улыбайтесь. Але я вам говорю об ефективності охорони території.